Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про осінній призов. Процес набору та його тривалість. З цього приводу ми спілкуватимемося з нашими гостями. Ігор Гусєв, військовий комісар Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату, та Ігор Солодкий, старший офіцер відділу комплектування Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату. Вітаю вас. Ну і, власне, давайте розпочнемо, напевно, із питання початку набору. От осінній призов стартував. Осінній призов стартував у нас, можна сказати, з вересня місяця. Тому що в вересні місяці почались попередні заходи, тобто оповіщення призовників, проходження ними медичної комісії і, відповідно, призначення вже до команд і військових частин, в які вони потім плануються проходити військову службу. А відправка вже призовників – це почалось у нас з жовтня місяця в області, в обласному військкоматі. З 5-го у нас перша відправка була 9 жовтня. 9 жовтня перші хлопці наші пішли з Мукачівського району до обласного зборного пункту. Указом президента всі ці речі регламентовані. Указ президента в цьому році був один, але він регламентував і весняний, і осінній призов. То коли почали роздавати повістки? З вересня місяця, як я казав. Да. Це, тобто оповіщення почалося з вересня місяця і продовжується і по сей день. Угу, зрозуміло. От скільки планово планують призвати юнаків цього року? Чи є така інформація? Є інформація така. На область там приблизно 200 чоловік і на наш військомат приблизно близько 40 чоловік ми повинні признати до различних військових структур, Збройних сил. Також ми комплектуємо Національну гвардію і Державну службу військових сполучень. От чи можна розказати нам про сам процес от від моменту отримання повістки до, наприклад, відправки вже у безпосередньо якусь військову частину? Призовнику приходить повістка додому. От, і після цього там вказана дата прибуття до військового комісаріату. Якщо по якійсь причині повістка не прийшла додому, але в засобах масової інформації указ президента і наказ військового комісара пройшов, це і газети, і телебачення, в частності по М-студіо у нас було. Значить, якщо особа не отримала повістку, на протязі 10 діб вона повинна прибути до військового комісаріату. Після того, як вона прибула до військового комісаріату, призовник проходить медичну комісію, де визначається його ступінь придатності до військової служби. Після цього йде розподіл по командам і по родам військ. Якщо особа має якісь проблеми зі здоров'ям, то він попадає в ту чи іну до того чи іншого роду військ. Якщо особа не має проблем зі здоров'ям і придатна, повністю визнана здорова, то вперше за 9 років в цьому році був призив на строкову службу до десантних військ. І ми з Мукачева відправили, призначили до цих військ, ще й по бажанню хлопців, більше 10 чоловік. Після того, як вони прийшли на нашу комісію медичну в нашому військкоматі, і після цього вони проходять ще обласну комісію, і проходять там тестування, проходять співбесіду з представниками військових частин, які відбирають цих людей чисто для себе. Тому що особа, призовник може бути здоровий, все, але по своїм морально-діловим якостям вона не може служити в десантних військах. Також по своїм йде дуже жорсткий відбір до Національної гвардії.
От, і після того, як вони пройшло розподілення по військовим частинам, в день відправки призовники, убивають до себе в частину. Хочу наголосити маленький такий нюанс. Зараз в країні у нас проходить особливий період. Призовники, які працювали на підприємствах офіційно, тому що, ви знаєте, це біда нашої держави, що багато дуже не працює на державній роботі. Які офіційно працювали, за ними зберігається робоче місце з виплатою середньомісячного заробітної платні на весь період його служби. От, з виплатою цієї зарплати. Тобто призовник отримує військову зарплату, цивільну зарплату там, де він працював. При призначенні до команди під час призначення і убиття до військової частини йому на карточку йде як підйомні в розмірі 3200 гривень. Для чого щоб це не було так, що в різних призовників різне матеріальне становище, що до того, як він отримає першу свою військову чи іншу зарплату вже у війську, щоб в нього були гроші на перші необхідні речі. Тут нема що скривати, багато призовників у нас спалять, щоб це було хоча б на сигарети. Призовник після закінчення служби, отримує допомогу, так називаємо підйомні, для того, щоб поки він як звільнився, щоб було на що жити, щоб не був залежний від батьків, ще отримує таку матеріальну допомогу. Солдат, який служить строкову службу, у нього відпустка 20 діб, у сержанта 25 діб, не без учета дороги додому. Це як було, так воно так і за ними це зосталось. Після того, як він звільнився з армії, якщо він працював офіційно на підприємстві, за ним остається право відпустки за півтора року. Тобто людина приходить, і щоб в нього було час віддихнути, там, поспілкуватися з друзями, з батьками, йому надається ця відпустка для відпочинку. Ви сказали півтора роки. Це термін служби, я так зрозуміла. Півтора роки для хлопців, які не мають вищої освіти. Хто має вищу освіту, той служить тільки рік. Тільки рік. Окрім того, хлопці, які служать строкову службу, після 11 місяців строкової служби мають право підписати на півроку контракт для проходження служби за контрактом. В цьому разі у них зарплата стає набагато-багато вище, військова. То, що дозволяє людям, хлопцям, які приходять з армії, якусь мати начальну якусь копійку для того, щоб або одружитись, або там зайнятися своїм бізнесом. По нинішнім временам мінімальна заробітна плата контрактника – це 1200 гривень. Я так зрозуміла. 7200, я ізвиняюсь. Добре. Дивіться, з якого віку? Так само залишилося. З 18 років призивають хлопців? Значить, згідно указу президента, в Збройні Сили України ми призиваємо з 20 років до інших військових формувань. За власним бажанням і згодою батьків маємо право призивати з 18 років. Призивний вік так і остався з 18 років. Хочу звернути увагу на те, що дуже багато хлопців хочуть йти служити раніше, чим їм сповниться 20 років. Чим це в спілкуванні з ними, коли розмовляємо, він каже, я краще піду зараз в службу, чим я після 20
піду і вернуся вже. Чим раніше, тим це буде для мене краще. От. То, що є така тенденція. От. Але разом з тим ми говоримо про те, що є і, звичайно, люди, які ухиляються від несення військової служби. От буквально цими днями сколихнуло Україну повідомлення про те, що десь у Львові, здається, от з нічного клубу забирали хлопців призивного віку. Ну і, власне, чи можна таке робити, чи це дозволяється, чи практикується? По другій своїй освіті є юрист, і я вам скажу так. Згідно Кримінального кодексу України, злочин вважається закінченим, якщо особа, яка отримала або не отримала, но знає, що він підлягає призиву, но не прийшла до військового комісаріату в визначений термін, злочин вважається закінченим. Тому органи правопорядку мають повне право затримувати цих людей і доставляти до військового комісаріату. Тому що призивник, я ще раз наголошую на цьому, після виходу указу президента про призив, отримав він повістку, не отримав він повістку, на протязі 10 діб повинен з'явитись до військового комісаріату. Чи важко притягнути до відповідальності? Ну, людина відмовилася. Ну, можна, звичайно, її і не знайти. Що тоді передбачається? Згідно статті 335 Кримінального кодексу України, вона називає ухилення від призову на строкову військову службу. Там передбачені різні види покарання за цей злочин. Від штрафу до обмеження волі сроком на 3 роки. От. Якщо на даний момент нами приготовлено до передачі до правоохоронних органів порядка 50 справ по цьому призову на призовників, які ухиляються від військової служби. Хочу звернути увагу на те, що не потрібно, щоб призивник особисто отримав повістку. За отримання повістки і його повідомлення, його оповіщення відповідає, згідно постанови 921 Кабінету міністрів, домовласник. Тобто батько, мати, баба, де він, хто є домовласником цієї квартири, дома, якщо йому повістку принесли, він відповідає. Тобто ми можемо притягувати до адміністративної відповідальності цю людину, яка є домовласником цієї будівлі або житлового приміщення. От якщо така ситуація, до якого віку людина підлягає призиву? Згідно указу президента, зараз ми призиваємо на строкову військову службу до Збройних сил України з 20 до 27 років. Інших військових формувань ми можемо призивати з 18. Тобто, виходить, 9 років. 9 років. Mm-hmm. Стає така, що 18 призивів, людина бігає, він собі шукає проблеми на все ставше життя. Тому що, ми не маємо права призивати людей, які вже були судимі. Він судимість отримав десь в 14 років. Йому зараз 23-24. Він отримав условно за якийсь там... Але ця судимість за ним стається на все оставшеся його життя. Тобто вона буде погашена, вона буде за ним числитись. І вона буде йти на протязі всього його життя. І це може йому в подальшому зробити дуже-дуже велику, проблему в його подальшому житті, в його кар'єрі і так далі.
Ну, от людина до 27 років не звернулася, після 27, от 28 їй минуло, вона приходить, там їй треба десь кудись або йти на роботу влаштовуватися, їй щось необхідно, напевно, від військомата. Так, ми видаємо військові квитки цим людям, але проводимо розслідування. Тобто, з'ясовуємо, чи є, так скажемо, состав злочину, чи нема. Ну, я скажу так, що практично в 99% случаїв ця людина на даний час, так законодавець це прописав, що вона привлікається тільки к адміністративній відповідальності. Це, як практика. Тобто, але військовий квиток ми видаємо. Ну, на даний час, ви знаєте, ухилення від строкової служби потім не говорить про те, що людина до 60 років на даний час чоловік стає на обліку військовозобов'язаних. Тобто ми потім і на збори їх призиваємо. Тобто зараз ухилитись від проходження служби практично неможливо. Він попаде або зараз, або потім. Держава наша зараз к армії повернулася іншим зовсім боком, і вона готує собі резерв, щоб можна було любу агресію таким чином бути до неї готовим. От говорили ми сьогодні вже і про ухилення по службі. Ви казали, що 50 приблизно, так? Да. Відкрито. Ще не відкрито, підготовлено для передачі до правоохоронних органів. Да. Так. І, можливо, є якась ситуація по Україні? Тобто, яка ситуація, якщо аналізувати, можливо, Закарпаття, Мукачівщину, і Україну? Ну, я не маю такої статистики, але, скажімо так, от минулому призові, можу сказати, що чисто по нашому району і по місту було 4 карні справи, і хлопці отримали терміни. Обмежена волі, 4 карні справи. Тобто... В минулому 16-му році, якщо мені пам'ять не змінює, то десь приблизно 8 або 9 карних справ було. Тобто, правоохоронні органи теж виконують свою роботу, і ті матеріали, які ми скеровуємо туди, відповідно, потім доводиться до логічного цього кінця. Угу. Ну, а все ж таки, вони потім потрапляють в армію чи ні? Ні. Отут в тому плані, що якщо людина була, Ігор Анатолійович до цього вже казав, що мала справи з законом, тобто кримінальну відповідальність, відповідно, вона вже до лав строковиків не попадає. Як і на даний час вже і прийняте рішення, якщо по мобілізації, наприклад, ми людей з судимістю з погашеною брали, то на даний час на контрактну службу він теж не піде. От якраз ми так плавно підійшли до служби за контрактом, може нам розкажете? Ну, я трохи почну, потім Ігор Анатолійович, думаю, що мені допоможе в цьому плані розкрити більш детальніше. Ми зараз проводимо контрактну службу. От на даний час, нам дозволили комплектувати вже і тилові частини. Якщо ми раніше комплектували тільки бойові, у нас до цього входить наша 128-ма бригада, на цей час вже ми можемо комплектувати і тилові частини. От, наприклад, по Мукачу, Мукачівському району, це наш шпиталь, це ПВОшна частина 37-37, це наші складиці Баркасова, Гать, служба військового правопорядку, теж саме потребує військовозобов'язаних, яких ми можемо призвати на контрактну службу. Тобто діапазон збільшився, пропонуються нормальні умови, тобто хлопці проходять службу по місту. Є що залучення відрядження, але, більша частина так і залишається тут на місці, працюють, отримують достойну заробітну платню і, відповідно, знаходяться вдома. От. Ну, а більше по документам, по цим може відповісти Ігор Анатолійович, він безпосередньо займається цим питанням. Чим перейти до контрактної служби, я хотів ще наголосити один маленький нюанс по строковій службі. Солдати строкової служби в зону АТО не їдуть. І всі чутки, які йдуть, що їх відправляють, вони відправляють їх в зону АТО і 5-10, це неправда. Сьогодні такий приклад був, я був на оповіщенні, і мати з призовником сказала, що сусіда відправили, він служить в Луганську. Я говорю, жіночка, будь ласка, накажіть неправду, тому що Луганська, сам Луганськ, він поки не підконтрольний,
От. Скоро він буде. Ну, будь ласка, не розпространяйте неправдиві слухи. Що касається контракту? Значить, військовослужбовці за контрактом. Тут є декілька видів служби цієї. Перше, це касається тих хлопців, які не служили в армії. Вони проходять навчальну службу з навчальних центрів. Тому що в них немає військової підготовки. Оці, хто йде на контрактну службу, значить, вони на протязі 3-4 місяців отримують військову спеціальність і потім направляються у війська. Як правило, ми стараємося всіх наших контрактників набирати до нашої 128-ї бригади, тому що це наша рідна бригада, в якій я прослужив, мабуть, більшу частину своєї служби. От, і відповідно, ми пытаемся відправити до них. Після учбового центру вони приходять в бригаду. Ті, хто мають вже військову службу, от, опит військової служби і військову спеціальність, вони йдуть зараз без навчального центру напряму до військової частини, от, згідно письмової згоди командира, який, на яку посаду командир дає їм письмову згоду. От. Тепер щодо строків проходження контракту. Хто не служив в армії, от, або не був мобілізований, у них перший контракт для солдатського складу – це 3-5 років. 3-5 років. Для сержантів – 5 років. От, хто не служив по мобілізації. Хто служив по мобілізації 11 місяців, вони мають право підписати контракт на півроку. На півроку. Тобто короткостроковий так називаємий контракт. Щодо відправки в зону АТО, то я вам скажу чесно, найбільша частина контрактників, яка призивається на контрактну службу, це хлопці, які пройшли у нас мобілізацію і пройшли АТО. В них вже зовсім друге ставлення до життя, ставлення до суспільства і відповідальності за свою родину, тому що вони бачили, що робиться там. Значить, оплата. Зараз, як я вже казав, що якщо хлопець, який не має попередньої служби, от, у нього мінімальна заробітна плата, виходить 7200 гривень. От. Хто служив срочку, і, звісно, у нього йде більше зарплата. Хто служив срочну службу, служив по мобілізації, у нього ще більше. Все залежить від вислуги років. Ті хлопці, які попадають в зону АТО, на першій лінії їм йде доплата ще 10 тисяч гривень. Якщо в цей день вони знаходились там, в цей день на цьому участку проходили бойові дії, і це зафіксовано в журналі бойових дій, за цей день ще робиться доплата 1000 гривень. От. З 1 січня передбачена постановою Кабінету міністрів 740 від 31 серпня цього року підвищення зарплати для військовослужбовців. Для прикладу я можу вам сказати так. От, допустимо, в мене зараз я майор. Я за звання майора получаю на теперішній час 125 гривень за звання. З 1 січня буде 1270. Це суттєва різниця по тим, що зараз і що буде. І тому, що буде хлопці получати, то буде достойна зарплата. Ще хочу звернути увагу вашу на слідуючий варіант. От, у нас прийнята медицинська реформа в країні.
все буде платно, за все треба платити. От. Члени сім'ї військовослужбовця, поки він служить, я міду контрактника, тим більше учасника АТО, медичне обслуговування в військовому госпіталі безкоштовне. Безкоштовне. От. Да, хлопці, які пройшли зону АТО, і які зараз звільнилися, вони можуть здавати аналізи і обстеження в госпіталі, але лікуватися в Ужгороді у лікарні для ветеранів бойових, для ветеранів війни. Я вам скажу так відверто, що це набагато дешевше і набагато краще, ніж ходити по нашим лікувальним закладам. Друге питання. У нас прийнята пенсійна реформа. От. Вертаюсь щось обратно вже до строковиків. От. Він півтора року служить у війську. І згідно закону, за ним зберігається виплата середньої місячної заробітної плати і робоче місце, так в цей от період йде як двійний стаж. Тому що після того, як він звільняється з війська, за цей період на підприємстві, де він працював офіційно, йому надається ще відпустка. Тобто у нього виходить не півтора роки стажу, а три роки стажу. От. По нинішнім, за нинішнім часом це немаловажно. Для хлопців, які побувають в зоні АТО, які були в зоні АТО, там йде місяць за три. От. Це дуже велика надбавка до стажу. І надбавка за учасника бойових дій йде у нас ще до самої пенсії. Зрозуміло. Добре. Служба в резерві і військові збори. Да, на даному етапі ми проводимо, от особі на цей рік дуже багатий на збори був. Ми комплектували близько 10 частин, і бойових частин, і показними були збори, які проходили у нас в Ужгороді. Там ми комплектували наш 5-й батальйон ТРО. Ось, і проводились от останні були збори, це 251-й загін оборони, Ужгородський загін оборони ТРО. Тобто там було разом призвано близько 700 резервістів. І на даний час прийнято командуванням рішення, можна заключати з ними контракти. Тобто люди вже будуть мотивовані, тобто вони вже будуть знати, що не приписані до цієї військової частини. Там є виплати, там є, опять же, соціальний пакет. По підсумкам року вони отримують, якщо вони проходили службу нормально, без порушень, от, від 5300 до 9000 в залежності від того, на якій посаді. Тобто є у нас рядові сержанти, є у нас офіцери, і відповідно від цього ця цифра варіюється. От, тобто ми проводимо зараз цю роботу, ми проводимо роботу із військовими частинами, ну, там трошки інший механізм. Тобто люди, котрі проходили в тих військових частинах, по-перше, треба отримати згоду командування. Тобто вони знають цих людей, вони з ними служили, відповідно, вони нам дають дані, чи вони згодні заключити з бажаючим цим військовозобов'язаним цей контракт. От. Таким чином зараз робота ця проводиться, і ми будемо набирати, от уже нам на кінець листопада поставлена задача, там приблизно 30% від тої кількості, що ми проходили збори, ми повинні вже охопити контрактом резервістів. Зрозуміло. Ну що ж, це було останнє питання на сьогодні. Нагадаю, нині ми спілкувалися про осінній призов, поговорили ми і про строкову службу, і про службу за контрактом. Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Ще раз нагадаю нашим гостям, нашим глядачам, хто у нас сьогодні був у гостях. Ігор Гусєв, військовий комісар Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату, та Ігор Солодкий, старший офіцер відділу комплектування Мукачівського об'єднаного міського військового
комісаріату. Ще раз дякую, що ви знайшли місце у своєму щільному графіку, щоб завітати до нас на ефір. Ну а вам, шановні глядачі, я кажу до побачення. Залишайтесь з МСТУДІО.